п'ятниця, 4 вересня, 18:15, саме тепер в українській столиці, і ми вже все знаємо про головні новини. На них кермувальникам тепер доведеться зважати самокатники і гіроскутеристи. Відтепер учасники дорожнього руху. Вибух танкера, охоплене полум'ям судно, що перевозило 300 тисяч тонн нафти, дрейфує біля узбережжя Шрі-Ланки, та 200 велетенських скелетів доісторичних тварин. У Максисі під час будівництва робітники натрапили на кладовище мамонтів. І це не все, про що ми вам розповімо. В Українській Раді білоруські прапори. Без вольної Білорусі не буде вольної Україні. Живе Білорусь! В Українській Раді білоруські прапори. Депутати розгорнули біло-червоно-білі знамена на знак підтримки білоруського народу, але сваритися з його батьком не наважуються. Американські ядерні бомбардувальники над Україною. Два Б-52 прилетіли з Німеччини, кілька годин кружляли над кордоном з окупованим Кримом. І пожежу погасили. Настала пора рахувати збитки на Харківщині. У мене взагалі хата згоріла з документами, з усім. Діти залишились в футболках, в шортах і все. На Харківщині вогонь знищив 1500 гектарів хвойного лісу та понад 20 житлових будинків. Зі слів жителів, да, там і холодильник, і телевізор. Скажу, десь по 200, по 300 тисяч буде компенсації від держави. Вітаю вас, це спецкор на 2+2 про новини, що вже змінили світ і Україну. Розпочинаємо. Локалізована, але не ліквідована. На Харківщині в Дворічанському районі третій день поспіль борються з величезною пожежею. Там вогонь охопив 1500 гектарів хвойного лісу і залишив без осель 30 людей. Селяни розбирають згарища і рахують збитки. І Юлія Семененко бачила все на власні очі. Його гасять, а він знову і знову спалахує. Такої пожежі в хвойному лісі у Дворічанському районі ще не було. Рятувальники не дають вогню захоплювати нову територію, але де не інде досі тліє. Чорні дерева і така ж чорна земля. За 3 доби нищівний вогонь перетворив 500 гектарів цього лісу на суцільне попелище. Пожежні літаки та гвинтокрили один за одним набирають воду у місцевому ставку та скидають її на полум'я. Рятувальники запевняють, пожежа під контролем, але гасінню заважає сильний вітер. Зараз тут тліє близько 80 гектарів. На даний час розповсюдження вогню призупинено. Зараз ситуація також контрольована і загрози населенню нема. В епіцентрі вогню – невеличке село Горобівка. Вогонь миттєво охопив людські обійстя, бо населений пункт стоїть просто біля лісу. 22 будинки знищені, 30 жителів опинилися просто неба. Погорільцям влада обіцяє по 300 тисяч гривень, але спершу треба відновити згорілі в оселях документи. Ми кожне подвір'я об'їжджаємо, пишемо акти, іменно що. Ну ми ж не знаємо, що всередині згоріло. Зі слів жителів. Да, там і холодильники, і телевізор. Ну, скажу, десь по 200, по 300 тисяч буде компенсації від держави. У дворі 49-річного Володимира не залишилось нічого, хіба що стіни від батьківської хати та підгорілий український прапор. Документи згоріли, паспорта, все. Пихнуло так, що, ну, очень, навіть як, страшно, я такого не бачив за 49 років. Ліс, пожари, бо бачив, як горять, а такого ні. Пестузік зі своїм господарем першу ніч після пожежі провели ось тут, під деревом, біля спаленої хати. Попроси, гав, молодець. Перегоріло, тут ми постелили, солом'ям прибили, матрасик положили. До місцевого будинку культури небайдужі зносять все необхідне для тих, хто втратив житло. Це харчі та вода, одяг і посуд. Зразу, це без всяких там уговорів, миттєво люди несуть. Це ми загрузили, там ще зараз несуть. Це ж стихійне лихо. На завтра воно може бути у нас таке. Де угодно приключиться, ну як не підтримати. Люди беруть те, чого найбільше потребують. Нам, во-первых, постільне усе чорним узялося. Ну, в основному таке. Зимню одежду, постільне. Ну, хоч на перше время. У мене взагалі хата згоріла з документами, з усім. Діти залишились в футболках, в шортах і все.
Загасити пожежу повністю рятувальники сподіваються за день-два. Юлія Семененко, Микола Щиров, Харківщина, спецкор 2+2. Двох військових, що дістали опіки під час гасіння пожеж на Луганщині, нині рятують у лікарні Дніпра. Сюди їх евакуювали гвинтокрилом. У найтяжчому стані 25-річний Влад. У нього опіки половини тіла, він в реанімації. Лікарі опікового центру його прооперували та накрили ушкоджені ділянки штучною шкірою. Прогнозують, лікування триватиме щонайменше півтора місяця. Влад сирота, родичів у нього немає. Інші потерпіли 26-річний Олександр. У нього опіки 10% поверхні тіла. Не тільки рани представляют опасность для жизни, но и возможные осложнения, а именно пневмонии, желудочно-кишечные, кровотечения и так далее, вплоть до сепсиса. Но, конечно же, мы будем делать все возможное, чтобы таких осложнений не было. У них нормальный бойовий настрій, немає ні паніки, нічого, але ви розумієте, що є білі втрати по своєму побратиму. Черговий антирекорд. 2723 нових випадки захворювання на коронавірус в Україні. 51 людина померла за один день від ускладнень COVID-19. Найбільше хворих виявили на Харківщині та в Києві. У Мінохорони здоров'я повідомили, медпрацівники становлять нині майже 10% загальної кількості всіх хворих. Занедужили майже 12 тисяч медиків. Серед заслаблих на COVID-19 – патріарх українського православ'я Філарет. 91-річному священнику сьогодні вранці зробили планове тестування і виявили коронавірус. Комп'ютерна томограма показала запалення легенів. Лікують Філарета у Феофанії і почувається він задовільно. До автозака за Марсельєзу у Білорусі нові затримання. Цього разу омонівці вдерлися до Мінського лінгвістичного університету. Там чоловіки в чорному та в балаклавах заламували руки і просто виносили людей з аудиторії. Куди їх доправляють, наразі невідомо. Тим часом хакери зламали сайт Міністерства внутрішніх справ Білорусі і оголосили Лукашенка зниклим безвісти та звинуваченим у воєнних злочинах проти свого ж народу та узурпації влади. Більше про останні події в Білорусі Катерина Федорченко розповість. Група студентів у холі співає французький революційний гімн та скандує «Живе Білорусь». Цього достатньо, аби почалися затримання. З автобусів без номерних знаків на території Мінського лінгвістичного університету виходять чоловіки в масках та балаклавах. Студентам, насамперед хлопцям, заламують руки і буквально виносять з приміщення до автобусів, аби відвести невідомо куди. Дівчат обзивають та відштовхують. Парень дуже сильно кричав, його забирали, а адміністрація просто стояла. І я кажу, чому ви нас не захищаєте? А він просто говорить, с**ка, заткнись, зараз і тебе заберемо. І просто всіх дівчат, які пытались отбить этого парня з 4-го курсу. І просто вот так всіх відкидували. Адміністрація закладу не втручається. Згодом, коли обурені студенти здіймають галас, таки дає пояснення, мовляв, у затриманнях видне МВС. Аби інцидент не повторився, кажуть чиновники, у виші запровадять пропускний режим. І охоронятимуть заклад ті самі представники Міністерства внутрішніх справ. За кілька годин частина студентів таки повертається до вишу. На їхню підтримку починаються акції. Виходять як перед лінгвістичним, так і в університеті інформатики та радіоелектроніки. Тим часом білоруські суди сьогодні починають виносити вироки журналістам, затриманим під час висвітлення протестів 1 вересня. Працівникам ЗМІ, які займалися професійною діяльністю, закидають участь у несанкціонованих акціях. Тоді як Олександр Лукашенко продовжує вбачати у протестах іноземне втручання. Дуже сильне зовнішнє впливання. Воно відбувається з Польщі, Літви, Латвії і України, що нас більше всього насторожує. Ви вчора слышали заявлення міністра національних справ Росії Лаврова, який вже в відкриту, чоловік дуже такий здержаний в цьому відношенні, але осторожний, але він вже в відкриту заявив, що відбувається на границі. Саме зустріч Лукашенка з російським прем'єром Мішустіним викликала нищівну критику з боку білоруської опозиції. Після перемов Москва заявила, досягла суттєвого прогресу на шляху створення союзної держави. Опозиція вже назвала це торгівлею суверенітетом країни. У той час, коли одні білоруські силовики все ще воюють із народом, інші звільняються. І це мусило вперше визнати тамтешнє МВС. Піти з роботи вирішив і високопоставлений чиновник Генпрокуратури. Журналістам він розповів, дивися, що відбувається, і якоїсь миті просто робиш вибір. Катерина Федорченко, спецкор 2+2.
Живе Білорусь, Верховна Рада. Сьогодні в біло-червоно-білих прапорах – це історичний національний прапор Білорусі. Саме під цим стягом білоруський народ бореться з режимом Лукашенка. Народні депутати таким чином хотіли висловити підтримку протестувальникам. Знайшлись окремі особи, які виступили за збереження тоталітарного режиму в сусідів. У гостьовій ложі на скотч повісили старий радянський прапор, щоправда, догори дригом, але виступи з трибуни незалежно від фракційної приналежності відбулися під національно-визвольними знаменами. Тим часом офіційно не визнавати вибори, на яких президентом оголосив Лукашенка, депутати чомусь не квапляться. Лідери монобільшості заявили, в цьому питанні хочуть бути нейтральними. Диктатор Лукашенка зливає Білорусь Путіну. Цього не можна допустити. Але кожного Алехандро зустріне Леді Гага. Так буде і цього разу. Живе Білорусь! Свобода та людська гідність, права людини не мають державних кордонів і не мають геополітичних вподобань, і не мають партійних приналежностей. Тому незалежно від нашої партійної, фракційної приналежності, ми мусимо стояти разом з білоруським народом, захищаючи свободу. Хай живе Білорусь! Стратегічні ядерні бомбардувальники США у небі над Україною. І це не фантастика. Пара саме таких Б-52 сьогодні вперше літали біля адмінкордону із загарбаним окупантом Кримом. Поява таких стратосферних фортець неабияк наполохала російських агресорів. Які завдання виконували Б-52 в українському небі? Запитаємо в колеги Дмитра Мороза. Він стежив за маневрами американських бомбардувальників. Дмитре, скажіть, будь ласка, чи вже зрозуміло, що робила пара бомбардувальників НАТО у небі України? Так, Руслан, справді це доволі непересічна подія, враховуючи, що легендарні бомбардувальники Б-52 американці використовують у всіх міжнародних конфліктах, починаючи від В'єтнаму у 50-х роках минулого століття і аж до сьогодні в Іраку, Афганістані та Сирії. Сьогодні рано вранці два бомбардувальники Б-52 із позивними «Джулія-51» та «Джулія-53» стартували з британської авіабази «Фейерфорд» і близького півдня перетнули кордон у Польщі з Україною в районі Нововолинська. Курс повітряна ескадра взяла у напрямку Криму і на адмінкордоні з півостровом в районі між Генічеськом і Мелітополем стратосферні фортеці здійснювали патрулювання, не виключено, що відпрацьовуючи умовне бомбометання по російських цілях на території окупованого Криму. Це тривало близько години. І далі літаки лягли на зворотні курси близько 15-ї в районі Миколаєва. Трекери обох бомбардувальників остаточно зникли з радарів, принаймні, відкритого доступу. Варто зазначити, що у той самий час ще три літаки НАТО облітали окупований Крим із заходу та півдня. Вони стартували з авіабази НАТО у Греції та Кіпрі. Таким чином, на кілька годин півострів опинився у такому собі повітряному напівкільці. До речі, 28 серпня інший Б-52 здійснював політ над акваторією Чорного моря. Тоді командування військово-повітряних сил США в Європі розкритикувало Росію за небезпечні дії пілотів двох винищувачів Су-27, які перехоплювали американський літак. Тоді пілот російського винищувача намагався створити таку собі турбулентність в зоні польоту американського бомбардувальника. Відтоді всі Б-52 літають виключно у супроводі винищувачів. Українські військові льотчики зустріли Б-52 на польському кордоні. Супроводжували через територію України до узбережжя Азовського моря і в зворотному напрямку. Ймовірно, що така співпраця в сфері колективної безпеки продовжиться і надалі. До речі, два американських бомбардувальники Б-1 українські пілоти на Су-27 вже супроводжували в небі над Україною. Це було у травні нинішнього року. Це більш сучасні бомбардувальники, ніж Б-52, але практично рівнозначні за тактичними завданнями. Дмитро, скажи, будь ласка, я все зрозумів. Чи відома реакція Росії? Вона ж не могла спокійно спостерігати за цим у Криму. В російських ЗМІ сьогоднішній політ викликав справжню істерику. Поясню чому. Боїнг Б-52 «Стрейт Фортрес» – американський багатофункціональний, важкий, стратегічний бомбардувальник-ракетоносець, що перебуває на озброєнні ВПС США з 1955 року. У його арсеналі різні види зброї, в тому числі ядерна. Загалом внутрішнє бомбове навантаження складає понад 30 тонн. І зовсім нещодавно, вперше, з 1991 року в США знову постало питання про цілодобове чергування цих бомбардувальників. Всі ці факти красномовно свідчать, що ситуація з безпекою у світі дійсно напружується. І винною в цьому, звичайно ж, є Росія. Дякую, колего.
Дмитро Мороз розповів про американські бомбардувальники Б-52 і про те, що вони робили в Україні. До слова, вперше нашим небом літали ядерні стратегічні бомбардувальники Сполучених Штатів у супроводі українських винищувачів. І, можливо, це такий собі натяк окупантам перед їхніми масштабними навчаннями «Кавказ-2020». Дві домогосподарки, пенсіонер та два підприємці з юридичної освіти у Шевченківському суді Києва обрали присяжних у справі про вбивство журналіста Павла Шеремета. Сьогодні до зали суду з'явилися 7 кандидатів, кожного як сторона захисту, так і сторона обвинувачення. Заслухали та поставили запитання. Один із кандидатів вийшов із процесу за власним бажанням. Унаслідок відбору суд залишив 5 присяжних. 4 з них уже мають досвід роботи в інших кримінальних провадженнях. Шеремет загинув у центрі Києва вранці 20 липня 2016 року внаслідок вибуху автомобіля. У причетності до вбивства підозрюють музиканта, ветерана АТО Андрія Антоненка, дитячу лікарку Юлію Кузьменко та військову медсестру Яну Дугарь. Антоненка та Кузьменко слідство вважає виконавцями вбивства журналіста. Дугарь напередодні вбивства нібито фотографувала камери спостереження на місці злочину. Обвинувачують своєї вини не визнають і вважає справу сфальсифікованою. 28 вересня суд продовжить розгляд справи по суті. Зібрали 5 присяжних, зараз відправили справу на авторозподіл. Система автоматизованого розподілу суду визначить, хто з цих 5 присяжних буде основними, 3, хто запасні. На наступне судове засідання ми вже починаємо оголошувати обвинувальний акт, вступні промови, ну далі вже по суті розгляду справи. Новий витік пального із напівзатонулого танкера «Делфі». Цього разу масна плівка дісталась Одеського пляжного узбережжя. Нефтепродукты вышли за предел, ограниченный бонами. И вот мы видим состояние пляжной зоны, оно полностью все загрязнено. Отсюда четко видно, что выходит вот эта вот пленка, и она вся поступает в пляжную зону. Забруднення морської води зняв на відео один із місцевих екологів. На його думку, причиною витоку стало порушення технології встановлення захисних плавучих огорож. Хвилі змили нафтопродукти раніше, ніж встиг подіяти спеціальний сорбент. Тим часом адміністрація морських портів отримала право на переміщення судна. Суд наклав на «Делфі» арешт. На пляжі «Дельфін» нині тривають очисні роботи. Водночас спеціальною баржею з місця, де лежить судно, вивозять уламки металоконструкцій та шматки обірваного обшиття. 4 мільйони гривень за спокій на Дніпропетровщині затримали підозрюваних у здирництві. Руки підніміть наверх! Сзади чисто! Сзади чисто! На пол положили его! Все, контроль! Правоохоронці кажуть, тривалий час оця банда здирників тероризувала фермерів, вимагаючи 4 мільйони. Спочатку злочинці телефонували і погрожували фізичною розправою, аби жертви хуткіше збирали гроші, обстріляли зерносховище та ще й підпалили поле поблизу. Фермери звернулися до правоохоронців, перший платіж здирникам внесли 700 тисяч гривень готівкою, але все фіксувала поліція. Одразу після передачі грошей підозрюваних затримали бійці спецпідрозділу «Корт». Це 3 чоловіків – жителі Дніпра, Синельникова та Солонянського району. Під час обшуку в них знайшли зброю та боєприпаси. За вимагання їм загрожує 7 років ув'язнення. Помер під час затримання у Миколаєві. Копи приїхали втихомирити хулігана. Утім, коли на нього надягли кайданки, чоловіку стало зле. І він помер. За кілька хвилин до смерті його зафіксували камери відеоспостереження. На них молодик виглядає цілком здоровим, хоча поводиться неадекватно. Від чого раптово помер молодий чоловік і чи не перевищили свої повноваження правоохоронці під час затримання, з'ясовувала Лілія Родіна. Це відео з камер спостереження автобази, на яку заскочив молодик і вліз на бензовоз. В руках цеглина, чоловік жестикулює і комусь погрожує. Притом кричав фразу «смотрите, смотрите, вони за мною гоняться». Кирпичами він розмахував в різні сторони, ну, вів себе повністю неадекватно. Кирпич був в руці, і в кінці кінців він його таки в кого-то кинув, в воображаємого. Люди викликали копів. Неподалік був наряд поліції служби охорони. Він не злазив з бензовоза, виражався нецензурною лайкою. На голосові просьби протиправні дії припинити він не реагував. Коли побачив наряд нашої поліції, він почав, вчинив спробу втікти. Втік чоловік на сусідню автобазу. Там вже орудував дровинякою. Напав на охоронців. Он набросился на них с палкой. Они разбежались, он ударился об эти ворота головой. Тут його наздогнали копи, надягнули кайданики, кажуть люди. Утім, хуліган не заспокоювався. Держать, он лежит. Только отпустили, начинает биться. Что биться?
головой об землю. Ну, він, наверное, почимось був, тому що там у конвульсіях бився постійно. Кричав, то щось непонятно. Побачивши неадекватну поведінку дебошира, одразу викликали швидку, кажуть в поліції. Утім, чоловік раптово почав втрачати свідомість. Пена з рота була. Поліцейські, два чоловіка оказували медицинську допомогу, робили іскусне дихання, масаж серця. Чоловік помер ще до приїзду швидкої. Нема було ні тиску, зрачки розширені, тобто вже констатувала смерть. Копи, що затримували чоловіка, нині вдома після нічного чергування. Вони, в принципі, в шоковому стані, так як така подія в нас вперше. Очевидці стверджують, поліцейські не винні у смерті хулігана. Ніхто його не бив, все було чітко. Тобто ніякого насильства там не було. Загиблому було 29 років. Він – мешканець одного із сіл області. За фактом смерті порушили кримінальне провадження. Проводять службову перевірку дій правоохоронців та чекають результатів експертизи. Лілія Родіна, Віктор Гарагуля, Миколаїв, Спецкор, 2+2. Далі ми покажемо справжній цвинтар мамонтів. Понад 200 скелетів знайшли в Мексиці і гігантський смолоскип. Судно з 300 000 тонн нафти загорілося в морі. Не пропустіть. Піднявся у небо. Концепт пасажирського літака нового покоління продемонстрували Нідерланди. Трикутний фюзеляж і 300 пасажирів у крилах. Повноцінними учасниками руху. Ми не можемо його віднести до будь-якої категорії учасників дорожнього руху. Хочуть зробити власники електроскутерів депутати. Їздитимуть у шоломах по дорозі, але без водійських посвідчень. Танкер на облаку, у якого майже 300 тисяч тонн нафти, горить біля узбережжя Шрі-Ланки. Загинув член екіпажу, що стояв біля двигуна, який вибухнув. Це і спричинило масштабну пожежу. І ще один моряк дістав травми. Загалом на борту було 20 людей – греки та філіппінці. Їх вже евакуювали. Танкер прямував із Кувейту до Індії. Нині дрейфує за 70 кілометрів від берегів Шрі-Ланки. Рятувальники кажуть, тріум із нафтою вогонь не дістався. Утім, поки що пожежу загасити не вдається. На Луганщині вирує масштабна пожежа на лінії фронту. Українські військові вчора через пожежні навіть змушені були залишити кілька своїх позицій, а лінії фронту тримати мобільними резервними групами. Один військовослужбовець упродовж дня загинув. Чи вдалося українським захисникам повернутися на свої позиції, дізнавався Олександр Загородний. Луганщина у вогні. Уже вигоріли сотні гектарів. Пожежники кажуть, гасити лісові пожежі дуже складно, гасити їх на лінії фронту ще й дуже небезпечно. Там у тилу працюють десятки пожежних автомобілів, а тут на лінії фронту пожежу намагаються загасити військові. Насправді, там за моєю спиною, зараз через крізь дим не видно слов'яну серць, тобто позиції бойовиків зовсім поряд. Поки вогонь вирував у полі, не можна було нічого зробити, і міни не давали нам нічого зробити. Вони взривалися. Зразу після того люди були повернуті на позиції і зайняли оборону, так як все було, і приступили до ліквідації наслідків. Ну і не обійшлося без втрат. Один військовослужбовець намагався врятувати зброю, набої та амуніцію. Він заскочив у бліндаж, в якому задихнувся і зрештою просто згорів. Царство небесне йому. Це справжній герой. Погоріло серйозно. Але хлопці всі молодці, справилися, як то кажуть, з задачами своїми, які командир ставив. На кількох позиціях у військових згоріли бліндажі, обгоріли шанці, але, знаєте, настрій у них залишається бойовий. Хлопці намагаються жартувати, кажуть, головне – набої і провіант вони врятували. Любі друзі, товариші, висилайте нам, будь ласка, для відбудови бліндажів цвяхи, завіси, але впихайте їх великі-великі куски сала. Ми будемо дуже вам вдячні. А це називається «Ми йдемо на пролом». Зараз військові, звісно, що знищать кілька сотень маленьких деревцят, але врятують десятки гектарів площі. Ну і головне, врятують наш ВОП, щоб він просто не згорів. Основне завдання, щоб вогонь не перекинувся на бліндажі, ротні, взводні, опорні пункти. Маленький вилазь, дірці не поможе. Пішли. Не пихти.
спрогнозувати хоча б приблизно, коли загасять цю пожежу, не візьметься, очевидно, ніхто. Просто зараз на Луганщині дують дуже сильні вітри. Буквально хвилину тому тут лише тліло, і тепер подивіться, який вогонь. З Луганської області Олександр Загородний, Данило Лисенко, спецкор 2+2. Перемога національної футбольної збірної в дебютному протистоянні вищого ешелону Ліги Націй. У складному матчі проти команди Швейцарії підопічні Андрія Шевченка здолали суперників із рахунком 2-1. Поєдинок відбувався на Львів-арені за порожніх через пандемію коронавірусу трибун. Вже на 14-й хвилині віртуозно п'ятий рахунок відкрив Андрій Ярмоленко ближче до кінця першого тайму. Гості змогли відігратись, вилучивши у ворота п'ятого дальнім ударом. Уже в другій половині на 68-й хвилині переможний гол забив гравець Манчестер-Сіті Олександр Зінченко. Забитий м'яч хавбек присвятив Антону Худаєву, лікарю збірної, який помер наприкінці липня від ускладнень після перенесеного коронавірусу. На знак пам'яті про нього всі гравці збірної вийшли на поле з траурними пов'язками. Андрій Шевченко роботою своїх підопічних на полі залишився задоволений. Утім, визнав, що суперник був дуже сильний. Здобувши перемогу, Україна очолила турнірну таблицю в своїй групі, адже в другому поєдинку доби Німеччина з Іспанією зіграла в нічию 1-1. Наступний свій поєдинок сині-жовті проведуть на виїзді найближчої неділі і комбінуватимуть саме проти Іспанії. Їздитимуть віднині за правилами легкий електротранспорт узаконять. Верховна Рада в першому читанні ухвалила законопроект, який зробить водіїв електросамокатів і гороскутерів повноцінними учасниками дорожнього руху. Тож, що зміниться? Рамілі Нікеєв розповість. Цьогоріч людей на легкому електротранспорті в Україні побільшало. Водії електросамокатів кажуть, так пересуватися вулицями зручніше. Мобільно, і тобі не треба чекати транспорту на зупинці, і не треба стояти в тянучці. На такому транспорті можна розвивати швидкість до 60 км за годину. Тому без аварії не обходиться. До прикладу, ось тут водій легкого електротранспорту не встигає розминутися з авто на повороті. Тут, на перехресті, водій електросамоката вганяється в авто. В Україні поліція такі аварії не оформлює, кажуть юристи. Ми не можемо його віднести до будь-якої категорії учасників дорожнього руху. Це і не пішохід, це і не велосипедист. Юлія Клименко – ініціаторка законопроекту, який зробить водіїв електротранспорту повноцінними учасниками дорожнього руху. І впевнена, поставить крапку в невизначеності. Якщо так по-простому сказати, вони прирівнюються як велосипедисти. Їм дозволять пересуватися велодоріжками або узбіччям доріг. Заборонять їздити в стані алкогольного сп'яніння, тримати в руках телефон. У темну пору задля безпеки зобов'яжуть мати фари зі світлом та світловідбивачі. Ніяких додаткових вимог, сертифікацій, прав немає. Тобто, як люди зараз їздять, так вони і пересуваються. Все, що стосується регулювання дорожнього руху, в будь-якому випадку це буде визначатися МВС, тому що вони бачать повну картину і вже тоді, можливо, обмеження якісь швидкості чи щось вони вже будуть визначати. Втім, цей законопроект ще допрацюють. І чи дозволять водіям ось такого електротранспорту їздити тротуарами, питання відкрите, бо іноді вони проїжджають так швидко. Пішохід навіть роздивитись їх не встигає. Це питання буде обговорюватися. Можливо, на якій швидкості, наприклад, на швидкості пішохода, цей вид транспорту може пересуватися по пішохідних тротуарах. Поки що законопроект пройшов лише перше читання, але цілком можливо, що повноцінними учасниками дорожнього руху водії легкого електротранспорту можуть стати вже до кінця цього року. Раміль Єнікєв, Даніель Косаковський, спецкор 2+2. Унікальна знахідка. Понад 200 скелетів мамонтів виявили під час будівництва аеропорту в Мексиці. Фахівці кажуть, їм може бути від 10 до 20 тисяч років. І вони, за припущеннями, могли потрапити в болотяну пастку, куди їх під час полювання загнали люди. Нині на місці знахідки будівельні роботи призупинили і розпочали археологічні розкопки. Завдяки дослідженням експерти сподіваються з'ясувати, чому вимер унікальний вид тварин. Він злетів уперше. Креативний, швидкісний і пасажирський. Нідерланди розробляють абсолютно новий літак. Він незвичної форми у вигляді трикутника. На борт лайнера можуть брати 300 пасажирів. Такий концепт вивчала Вікторія Ніконенко.
Химерний, швидкісний, пасажирський. Нідерланди розробляють абсолютно новий літак. Він незвичної форми у вигляді трикутника. На борт лайнера можуть брати 300 пасажирів. Це випробування літака нової генерації. V-подібна форма лайнера дуже незвична порівняно зі звичайними залізними птахами. Та розробники запевняють, саме така конструкція робить його високоефективним. За підрахунками, поліпшена аеродинаміка та менша вага судна знизять споживання пального на 20% порівняно з аеробусом А350. Ситуація ставала дуже напруженою перед першим польотом. Я думаю, це відчувала уся команда. 5, 7, 9, 11. Швидкість хороша, швидкість висока і хороша. Згідно з розрахунками, V-подібний лайнер матиме 50 метрів довжини, а розмах крила сягатиме 65 метрів. Місця для подорожніх, до речі, будуть розташовані саме в крилах. Там же розмістять і вантажний та паливний відсіки. Та нова концепція не лише в екстер'єрі, всередині лайнера теж усе буде інакше. Розробники спробували врахувати всі недоліки попередніх моделей, наприклад, власний простір для пасажира, а також передбачене сидіння зі столиками для тих, хто мандрує групами. Третя концепція – шезлонги, стільці покращеного комфорту. На них буде зручно і попрацювати з ноутбуком, і чогось поїсти. Зручно буде і відпочивати. А ще в літаку будуть ліжка, бо ж він розрахований на супердалекі польоти. Команда розробників невимовно радіє першим польотам прототипу лайнера. А нам доведеться ще трохи зачекати, доки вже не модель, а справжнє судно здійметься в небо. Вікторія Ніконенко, Спецкор, 2+2.